Мамочка, привіт. Як в тебе здоров'я? Як в тата здоров'я? Я за вас переживаю. Моя відповідь сину: у нас все добре. Мама, а чи взагалі Україна бореться так, як положено? Бореться. Хлопці є, воюють. Ми знаємо, що ми переможемо. Вона сказала: мама, все добре? Їх не зламали. Це саме головне, вони здорові. Коли їх обміняли, але ж вони є в полоні. Їм не дали свободи. І яке далі, яка буде відбуватись подія, ми ніхто не знає. І тим більше вони не знають. Ми всі розуміємо, що це є тюрма. Але в хороших умовах. Він читає, багато читає, тому що треба десь діти час. Деколи їх виводять на прогулянку. Ну, обмеженість, це є полон. Постійно під охороною, вони не можуть вільно вийти. Завжди є охорона, і вони так, вони знаходяться в одному будинку в різних кімнатах. Але це ті кімнати достойні, які вони можуть приділити собі. Але вони сходяться разом, їх харчують, їх все це, я кажу, дотримані всіх женевських. І лікарі теж. Якщо щось треба, вони викликають лікаря. Але є живий голос. Це вже таке, знаєте, як то кажуть, перевага в тому, тому що там, де зараз наші, не мають ніяких умов, ніяких. Це саме боляче. Ну, що він просить? Він просить, щоб чимось, як можна, чимось допомогти. Я кажу: Святослав, ну, я, наприклад, в'яжу сітки. Це для мене, по-перше, заспокоєння. І я розумію, що це врятує життя якесь.